Білий бузок розквітнув просто посеред коридору Ляшківської школи у Великому Горщику. Цьому причина – тепло у приміщенні, адже після ремонту температура у класах сягає плюс 25 за Цельсієм. Мені подобається, що вона яскрава, весела. Мені подобається в ній вчитися. Ляшківській школі вже понад 40 років. Сіра непримітна будівля совкового стандарту покрилася тріщинами. Дірява покрівля почала пропускати вологу. Аби привести заклад до ладу, громада власними силами змінила вікна і дах. На утеплення фасаду коштів не вистачило. Місцеві звернулися до обласної влади. Стало тепліше, тому що утеплили фасад школи. Ну, мені дуже сподобалося, що такі кольори пофарбували нашу школу. Це підіймає мені настрій. Зараз в оновленій школі навчається 200 дітей. Це мешканці 8 сіл Ляшківської об'єднаної територіальної громади. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».